Отримання міської військової адміністрації обійдеться чернігівським платникам податків понад 3 мільйони гривень цього року. Про це йшлося на виконкомі 16 березня, де затвердили проєкт програми фінансового забезпечення цього тимчасового органу. Передбачити фінансове забезпечення діяльності Чернігівської міської військової адміністрації загальним обсягом 3 мільйони 069,4 тисячі гривень. Нагадаємо, створена за указом президента і поданням голови ОВА міська військова адміністрація працює з 18 лютого. За словами її начальника, концентрується орган на питаннях обороноздатності міста. В той же час міська рада і її виконком продовжують займатися життєдіяльністю міста та його стратегічним розвитком. Під час виконкому його члени підняли питання про перерозподіл цієї суми з інших статей витрат, оскільки бюджет вже затверджений. В законі сказано, що повноваження пов'язані з місцевим самоврядуванням фінансуються з міського бюджету, а з, скажімо так, військовим станом – з державного бюджету. І було б правильно, звичайно, якби це фінансували з державного бюджету, тому що функціями місцевого самоврядування Верховна Рада не наділила військову адміністрацію. Але я не хотів би це питання робити конфліктним чи спірним, воно не є таким абсолютно, тому що і я, як там, виконуючий обов'язки міського голови, і публічно і не публічно декларували, що ми сприятимемо роботі військової адміністрації, яку створив президент, яка, очевидно, створена для того, щоб підвищити обороноздатність міста і безпеку. І ми в цьому всі зацікавлені. Тому ми не будемо там думати, чи має це держава фінансувати, чи не має. Звернулася військова адміністрація до нас, відповідно, це їхнє бачення, і ми тут все зробимо. Програму фінансового забезпечення Чернігівської міської військової адміністрації тепер мають затвердити під час засідання сесії та внести відповідні зміни до бюджету міста.